Формадол. Забудь про головний біль. Це сніданок. Ми продовжуємо ще раз. Всім доброго ранку. Отже, як анонсував Єгор, в Києві відбувається саміт Україна-ЄС. І вперше наша країна прийматиме лідерів Європи як кандидат в члени Євросоюзу. Цей статус Україна отримала через кілька місяців після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну. І сьогодні європейці скажуть, чи бути нам членом Євросоюзу, чи ні. Якщо бути, то як швидко. Про очікування від саміту та з чим Україна прийшла до цього, говоримо з нашою гостею. Це Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції України. Пані Ольга. Доброго ранку. Дякую, що ти насичений. Проходьте, будь ласка. Тут все так гарно. Це і вода справжня. Європейські. І це красиво, скажіть. Да. Знаєте, часто і дипломатам, і телевізійникам кажуть, що у них все не справжнє, штучне. Я постійно кажу, що це неправда. Все, і дипломатів все справжнє. Смаколики, бачу, теж справжнє. Єдине, що з минулого тижня. А так, не пропонуємо. Оля, в Брюсселі мав відбуватися цей саміт за графіком. Воно ж так, як в Мігалочку. Чергується, так. Це такий значущий знак, тому що чиновники в Брюсселі, вони так дуже полюбляють такі символи. Про що це говорить? Ну, мало того, що саміт сам відбувається в Києві, очевидно, що ми, як чиновники воюючої країни, не можемо собі дозволяти інтенсивних подорожей або подорожі заради діалогу. Тому, звичайно, саміт відбувається в Києві, але також в Києві вчора перебував майже весь склад Європейської комісії, тобто це топові чиновники Європи, які над навіть міністрами там певних країн. Це всі наші друзі, звичайно. За час війни кожен з цих членів Єврокомісії багато зробив, але я можу підтвердити, що жоден не ставив питання безпеки. Тобто побоювань з їхнього боку не було. Всі одноголосно погодились приїхати, всі дуже хотіли приїхати, кожному було про що поговорити зі своїми колегами, і це дуже важливе відчуття, і, можливо, це є якраз зміна тої Європи, яку ми знали раніше, тому що уявити, що єврокомісар, який прожив все своє життя, збудував кар'єру в комфортному європейському місті і не переміщувався нікуди за зону свого комфорту, приїжджає в воюючу країну, яка воює з другою армією світу, де є загроза обстрілів, загроза ескалації, погіршити все, що можна було собі уявити, є в цій країні. Ці люди не вагаються, приймаючи рішення. Вони нервували, принаймні? Як залаштунками настрої? Ні. Ну, ви можете подивитись на мій Фейсбук, і там можна побачити багато всього з вчорашнього дня, так. Але точно це не був нервовий. Знаєте, Фейсбук – це Фейсбук, а залаштунками, знаєте, як там часто кажуть? Внутрішня там атмосфера, яка вона була. Чи ну, ви вже сказали, що нікому не страшно, це робоча атмосфера всі. Але українців цікавить, перш за все, ті питання, які піднімалися, і наша євроінтеграція. Як це швидко станеться, які основні питання розглядаються на саміті? Я, чесно кажучи, багато займаюся років питаннями євроінтеграції, і кожен політичний період є якісь обіцянки, да? Тобто обіцянки такої інтеграції. За цей воєнний рік все, що ми могли собі уявити, тільки найамбітнішого відбулося, включаючи отримання Україною статусу кандидата. Ми стали частиною енергетичного ринку, приєдналися до митних процедур Європейського Союзу, повністю відкриті кордони для наших громадян. Наші громадяни забезпечені всім, чим потрібно, перебуваючи зараз, тікаючи від війни, перебуваючи в Європі. Ми отримали статус кандидата, ми готуємося до початку перемовин. Фактично, якщо б рік тому до початку війни ми проговорювали навіть 10-ту частину всіх рішень, які були ухвалені за цей рік з Європейським Союзом. Сказала, що це фантазія. Це виглядало би так, що, ну, українці завжди були амбітні, ну, мабуть, щось у них там зовсім пішло не так. Тому багато дійсно ми отримали, зробили, і фактично Європейський Союз став ключовою інституцією, яка допомогла нам як країні вижити в умовах війни фінансово, економічно, врятувати наших людей, 6,5 мільйонів людей перебувають. Здається, навіть 8 отримували нові. Головне питання, яке всі ставлять по той бік екрану, коли?
ненавиджу це питання. Воно, воно дуже некоректне, тому що про коли можна було говорити до того, справді, як були серйозні рішення відносно України прийняті. От ми коли говоримо про те, що ми рухаємося до членства, це означає, що тепер неважливі будь-які політичні слогани, хто яку країну захоче будувати. Ми всі маємо будувати ту країну, яка стане членом ЄС. І все, що ми будемо зараз робити, ми будемо інвестувати в Україну, якою вона буде завжди. Ну, прем'єр-міністр сказав конкретні дати. Він сказав кінець 24-го року, да? Приблизно 2 роки. Для цього нам треба виконати певні умови, да, якими тому, ми працюємо. Я просто до того, що це дуже складний процес. Політично найважливішим є почати перемовини саме в цьому році. Тому що наступний рік – це також рік виборів в європейських інституціях, ага, буде змінюватись керівництво. Очевидно, це займає певний час. І ми вважаємо, що коли Україна переможе, ми не маємо витрачати час на перемовини, дискусії. А що нам маємо приймати рішення для того, щоб бути готовими до моменту початку цих перемовин? Над чим нам треба працювати? Ну, ми вже сьогодні в ході саміту зафіксуємо одне з важливих рішень. Вчора президентка Єврокомісії Урсула передала президенту таку папочку, дуже маленьку. Якщо ви бачили фотографію, ми передали. Але дрібним шрифтом може бути. Дуже дрібним шрифтом з двох сторін роздрукована. Якщо пам'ятаєте, влітку ми передали от такі 7 томів інформації. Відповідь от така. Приблизно, да, дуже маленьким шрифтом. Це оцінка Європейського Союзу готовності до членства України в ЄС. І? Там є рекомендації, є рейтинг, де ми дуже готові. Я можу сказати вже точно, що енергетична, митна сфера, зовнішня політика і безпекова політика – це 4 блоки, по яким Україна вже готова приєднатися до ЄС. Це офіційно зафіксовано, представлено вчора в документі. Є і менше. А в чому ми не готові, пані Оля? Що нам ще треба зробити? Я не хочу нервувати шановних колег-міністрів. В них і так вчора був дуже стресовий день, тому що деякі з них побачили, що вони десь там не на вершині рейтингу. Але це не через те, що ми погано працювали, а тому що ми дуже багато прийняли законодавство, але це, на жаль, лише там 10 або 15 частина від всього, що нам треба зробити, щоб стати частиною аграрного ринку Європейського Союзу, наприклад, відповідати екологічним вимогам. Ага. Це величезні пласти змін, які нам треба тим паче ще зараз проводити. Під час війни великої, коли, абсолютно, ну, м'яко кажучи, коли... Олю, злі язики в Україні, в Європі кажуть, що ми серйозно просунулися у євроінтеграції у лютому кінці. Тобто європейці, мовляв, з переляку дали нам оцей карт-бланш, і там немає економіки, там немає цінностей, там є політика. І тому кажуть, що воно заглохне. Прокоментуйте. А можна я розкажу кейс вчорашній? Давайте. Давайте. Вчора серед великої кількості делегацій до України приїхав один з топових чиновників Єврокомісії, якого я дуже поважаю, дуже гарний у мене з ним діалог, але він був нещодавно призначений і буквально почав займатися Україною місяць тому. Він, приїхавши за день до цього, був впевнений, що він зараз все розуміє. Ага. Українці зрозуміли, ми будемо жити по його графіку, от з такими табличками приїхали, то отак ви будете, ви будете робити, ви спішите, не спішите, буде отак. Ми так уважно його послухали. Вчора ввечері людина змінилась до невпізнаваності. Вдихнув української атмосфери. Він подихав українським повітрям, зрозумів, що українці, про яких написано на папері, і українці, які, з якими ти приїжджаєш і робиш справи, це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Тому є скептичні країни, є скептичні політики, які не хочуть поспішати, в яких є свої інтереси, але в нас є наш інтерес. І я би сказала, що війна нам допомагає, тому що ми не вміємо нічого іншого, крім того, щоб боротися. І ми не можемо там тут боротися за свою свободу, боротися за незалежність, да, а тут десь іти на якийсь компроміс. От боротися ми вміємо, а про будувати ми поговоримо після короткої паузи. Добре? Коротка реклама. Ще раз всім доброго ранку. Це «Сніданок». Ольга Стефанішина у нас в гостях, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. І ми сьогодні піднімаємо питання інтеграції і саміту, який відбувається в Києві
Україна, ЄС. І продовжуємо нашу тему. І питання, яке цікавить всіх, і від цього, від рішення цього питання. Це одна питання, з умов, фактично. Одна з умов нашої швидкої інтеграції – це корупція. Як швидко Україна боротьба долає, з корупцією. Боротьба з корупцією. Да. І з відмиванням коштів. І такі. Оці всі, два пункти. Оці всі зараз обшуки, які були в Києві, звинувачення і так далі. Це все процес цієї євроінтеграції, чи це ще наша внутрішня боротьба, крім того, що є європейська? Ну, точно скажу, що нам не привозять там список обшуків на найближчий квартал. Але я думаю, що це загальний продукт такої налаштованості на реформи. Тож що там ми постійно кажемо, що ми виконуємо всі умови, і вони ж також оцінюються. І в контексті боротьби з корупцією ми говоримо не лише про те, що ми там маємо зробити якісь призначення, провести конкурси, ухвалити якісь закони, має бути ефект. І, власне, рекомендація антикорупційна політична Європейського Союзу про те, що має бути ефект від боротьби з корупцією, який там має складати. А що це таке ефект від боротьби з корупцією? Ну, це означає, що має бути, ну, умовно кажучи, мають бути не лише законодавство інституції, да, мають бути конкретні справи. Мають бути справи, не які просто відкриваються, вони мають направлятись до суду, да, тобто і має бути весь процес пройдений, і суди мають воно. Тобто суд не тільки срач в Фейсбуку, да? Да, а да, тобто ще це найлегша процесуальна дія, да, викласти в Фейсбук, да, ага. А потім забути, що було. Тобто важливо, щоб це були рішення, які направляються в суд, і відповідно судові рішення. Як тому зараз ми розуміємо, що ще влітку ми заклали основу для того, що ми націлені на результат. Був призначений спеціалізований антикорупційний прокурор. Це фактично перша річ, яку ми зробили після статусу кандидата. Мені здається, навіть менше, ніж за місяць. Конкурс вже на той момент пройшов. І, власне, це його відповідальність забезпечувати імплементацію тих речей, які ми закладаємо в законодавство, так, в інституції. Але я бачу, що вся правоохоронна система сьогодні вже переорієнтувалась того, що ми правоохоронна система воюючої країни, да, до того, щоб повертатись до конкретно своєї роботи. Ну, тому що, на жаль, зараз під час війни нам доводиться подвійно працювати, так, да, над тим, щоб не лише з зовнішнім ворогом боротися, а ще й всередині країни всі оці схеми, оцю боротьбу з корупцією, з відмиванням коштів піднімати вище і вище. Оцей саміт України є конкретно, оця зустріч, умовно кажучи, да, давайте простою мовою. Чим конкретно вона може закінчитись? От люди хочуть розуміти, поговорили і поїхали, та? А от чим має завершитися? Рішення будуть? Угу. Буде одне з найважливіших рішень, я вважаю, це ми сподіваємося, ми над цим працювали, ми сподіваємося, що Європейський Союз офіційно підтримує формулу миру президента, а також проведення мирного саміту. Нас це важливо, тому що Європейський Союз – це найбільше об'єднання європейських держав. Фактично він представляє всю Європу. І ми хочемо, щоб лідерство Європейського Союзу в цьому процесі також було достатньо велике. Тому ми достатньо довго вели ці перемовини, це складно. Але ми розраховуємо на таку підтримку, на узгодження 10-го пакету санкцій, які вже сьогодні готуються. Також ми оголосили... Там Лукойл, да, Росатом, це все, да? Вони ж до сих пір на ринку є компанії. На жаль, це наші очікування від санкцій. Не впевнена, що є консенсус серед держав-членів щодо таких потужних санкцій щодо Росатому, наприклад. Але вчора Європейський парламент прийняв таке рішення і закликав лідерів ввести санкції. І, очевидно, ми будемо говорити про членство в ЄС. Тут ми ухвалимо, я думаю, два найважливіших рішення. Перше – це політична оцінка реформ, які ми здійснили за період після отримання статусу кандидата. Буде фінальна заява саміту, там буде по кожному блоку антикорупція, судова реформа, медіа-законодавство, захист національних меншин, відмивання коштів, те, що ви казали, то там буде політична оцінка по кожному блоку. Це перша така політична оцінка. І ми
ми якраз до питання зависання в процесі членства оголошуємо про те, що ми починаємо self-screening, тобто оцінку самих себе і підготовку до перемовин. Тобто фактично до кінця весни Україна матиме переговорну позицію по кожному з 35 розділів, по яким будуть вестись переговори. Базою для цього буде той звіт, який вчора Урсула фон дер Ляєн передала Україні. Ну, звучить оптимістично. Звичайно, хочеться, щоб це втілилось в життя. І як закінчиться саміт, ми дізнаємося, чи справді все так, як ви зараз сказали, і чи будуть прийняті ці рішення. Але зараз найголовніше для українців – це, звичайно, підтримка військова від Європи, підтримка фінансова. Ну і, звичайно, впевненість в тому, що ми в найближчий час станемо повноправними членами Євросоюзу. Є рішення? Задньої партії можна ще? Зона мобільного роумінгу. Що це? От що буде з ним? Тому що це дуже зручно, коли ти їдеш по Європі, неважливо. У тебе чеська карта, ти можеш з роумінгом говорити без роумінгу з Португалії, наприклад. Україна так буде? Так. Дуже люблю цю тему, якщо чесно. Ми просто, це один з таких найбільш триваліших діалогів з ЄС. Він там десятиріччя мова йде про це. І поки ці перемовини тривають, наші оператори вже самі інтегрувались в ЄС. І фактично, ну, ви як люди, які перебували в Європі, розумієте, що це вже не така проблема, як, власне, там 5-7 років тому, коли там виїхати і поговорити по мобільному за кордоном, треба було там на рахунку мати велику кількість грошей. Тобто, бувають і такі перемовини з ЄС, які тривають так довго, що бізнес сам адаптується швидше, ніж держава досягає домовленості. Але вчора ми про це поговорили, це рішення буде. І якраз коли ми оголошували це як пріоритет, вчора, якщо я не помиляюсь, близько 40 мобільних операторів Європи і України уклали меморандум про перегляд тарифів. Тому, власне, це відбувається. Ну, все-таки, якщо будуть прийняті ті рішення, про які ми говорили на саміті, чи говориться про те, що лобі Росії в Європі має вже дуже низький поріг, європейці нарешті прозрівають від того, що відбувається, і настав вже той переломний момент, коли Європа розуміє, хто є ворог, а хто ні? Я думаю, тут два таких основних моменти. Ви говорили про військову допомогу. Європа за останні роки, в основному за останній рік, прийняла таку велику кількість переламних рішень, що фактично самі країни ЄС вже не можуть толерувати будь-які російські наративи або російські впливи. Європейський Союз вперше з часу свого створення ухвалив рішення про військову допомогу третій країні, навіть не країні-члену. 5 мільярдів євро, 500 мільйонів останні анонсовані будуть сьогодні, направлені, щоб допомогти Україні закупити всю необхідну зброю. Санкції, рішення про те, що Україна буде членом ЄС, це не залишає простору для російських наративів. Водночас, на початку війни, ми бачили, як з колегами з Брюсселю, ми називаємо це каскад відставок прем'єрів. На фоні енергетичної кризи, продовольчої кризи, війни в цілому, розв'язаної Російською Федерацією, дуже великим було повстання популістичних сил, які спонсоруються, просуваються і фінансуються дуже часто російською пропагандою, російськими спецслужбами. Це такий найлегший спосіб. І, власне, я точно можу нарахувати 5 лідерів урядів, які просто втратили свої посади. Це і Болгарія, і в Естонії була складна ситуація. Зараз складна ситуація у Словаччині. Тому ми тримаємося. І важливо, що Європейський Союз – Це бачить, і на фоні війни, яка триває в Україні, країни ЄС вже прийняли свої власні історичні рішення. Перше, вони системно борються з пропагандою, закриваються канали, які фінансуються, закриваються медіа. А друге, ці країни переглядають свої військові індустрії, свої оборонні бюджети, вони їх збільшують і суттєво посилюють, тому що війна показала, що за наші цінності треба боротись. За комфортне європейське життя треба боротись, і боротись не тільки в Україні. Тому ми змінили світ, ми його змінюємо і очікуємо, що це не буде безкоштовно. Нова історія, яка пишеться просто зараз, історія Європи, і в цій Європі є Україна. Це для нас надзвичайно важливо. Улюблений сніданок з 1+1. Налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Диви сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.